П'ю каву. Супер, короче. Це вухо. Нічого не треба казати, я все зрозумів. Будьмо. Приїхали у дуже такий колиба називається по-нашому, а тут кабана називається. Будемо зараз обідати тут, смакувати дарами осені. Ну і трохи покажемо, як воно все виглядає. Отут така велика територія, стоянка. Тут дуже багато людей, бо це дуже популярне місце. І, ну, сьогодні не дуже багато, але побачимо, що там всередині року закрито, що ми скоро приїхали. І щось трохи холодно, бачили там сніг. Вип'ємо кави з алкоголем, щоб нагрітися чуть-чуть. Кава дуже смачна. Алкоголь такий смачний, ніжний, і відчувається, що його дійсно багато. І в таку прохолодну погоду, коли вже от-от земля чекає випасти, щоб сніг випав. І ця кава, ковток цієї кави перед смачною їжею, це щось неймовірно. Супер, коротше. І ще мотивує те, що ми підемо побачимо кабані. Ану. Що така? Видно, що не пожаліли алкоголю. Грам 70 влили туди з кавою. Будьмо. Добрий ранок. Коротше, заходимо. Юля, давай заходь. Вибирай нам гарне місце. Пахне. Чим? Теплом, дровами і м'ясом. М'ясо пахне. Колиба кабана, де ми зараз з Юлею є. Це не просто якийсь такий заклад, щоб люди приходили сюди поїсти, а це дійсно такий заклад, де подають дійсно такі страви дуже високого рівня, з дуже добрим смаком, з дуже доброю візуалізацією, з презентацією. Спробували 5 закусок, ну реально дуже смачно, дуже високий рівень. А чому в них так смачно? Тому що в них своє м'ясо, своя свинина, в них тут є своя ферма свинська. Кабани. Кабани тримають свині. Ну і я так думаю, ще багато різної живності тримають. Ну і плюс це колиба, місце, яка має свій ресторан в Монреалі, який дуже високого рівня, там дуже серйозний шеф працює, який страви робить і туди, і сюди розробляє. Ну, одним словом, дуже смачно. Ну що, ти готова? Я готова на 100%. Тут з Юлею сидимо за таким столом. Стіл, ми будемо, ну, за одним столом з іншими людьми сидіти, тут їх 2, 4, 5, 10 людей, окрім нас, і ми двоє. Завжди на всіх таких хіжинах, кабана сюкр, колиба, або колиба. Така, колиба, таких завжди це нормально, коли люди сидять за довгими столами, це така традиція, це нормально. Ну, так як нас двоє, ясно, що нас не 10, ми не є в компанії, то ми сидимо з іншими людьми, але це абсолютно нормально, це не те, що нас там посадила там. Це нормально. Ну що, починаємо, коротше, наш бранч, такий пізній сніданок, обід. Alors ici on a tartare de canard avec huître. Нам подали тартар з качки і устриць на раковині від устриць, і так виглядає, що це гриби лисиці. Розпочинаємо дегустацію. Юля в нас проводить дегустацію. Знімаємо її крупнячком. Нічого не треба казати, я все зрозумів. Спробуй. Буду пробувати. Горішки трошки, тартара і... Це, коротше, дуже круто. Реально, дуже смачно, дуже смачно. Гриби додають такої кислинки, горішки додають хрусту, а сам тартар із качки, із устриць таки додають свіжість і таку прохолоду. Це рівень, правда? Я такого ніколи ще не їла.
C'est dur de coup. Soit des champignons, c'est comme. Je vois ça, je demande à la dame est-ce que c'est comme un sucre, ça me dit oui, oui, je prends un photo. Принесли нам пиццу, принесли салат. Here we have the BBLT salad, so in it we have some bubbly, some snails from the ocean, with bacon, lettuce, tomatoes. And then here we have the pizza, and the pizza has green tomatoes, courgette, with nuts and hollandaise sauce. And also we have the cauliflower steak, so it's a big slice of cauliflower that has been grilled. And then on top we have some foie gras sauce, and a pepper sauce too, with behind everything a cauliflower puree. And then to finish the appetizer, we have the fish, so it's a yellow fish, and then it has been grilled with pancetta and also some couple of green mint. Yeah, sorry, some mint to give a little bit of fresh to the fish. Так, зараз нам будуть оцей прикол банок, і він буде нам салат сервувати. Так, і презентація є так, салат виглядає, і зараз ми будемо собі його брати. Юля, забирай. Це нам Варіч приніс останню закуску. Це тільки закуску. Тут нам принесли 6 закусок. Це з фуа-гра, з овочами, дамплінгс з тісті, зроблені такі як не вареники, а... Воно дуже схоже на хінкалі. Хінкалі. Він сказав з фуа-гра, з овочами, в соусі. Так, принесли нам щось. Дивіться, що нам тут принесли. Нам принесли пів голови свині на нас голову. Так, пів голови свині з гірчицею смов, з такою підкопченою гірчицею. І ще щось принесли. Воно щось, думаю, може розказати зараз. Так, мішаю. Це якісь видно фасолі. Фасолі ще. Так, ще нам щось тут принесли. No. Okay, so here we got cavatellis made out of ricotta with wild mushrooms, foie gras, and the sauce is actually foie gras emulsion, and all of that was in a bowl of cheddar, as you see. Here is a lamb that's been cooking all night with citrus and pepper sauce that you're going to use to make yourself some tacos with homemade tortillas, three choices of sauce, double cream, salsa pico de gallo, and hot pepper. And finally, the pig's head, which has been glazed and then fried. You're going to use your imagination to make yourself a sandwich, maybe with the skin, with maple mustard, applesauce here, and we got some ribs too. Merveilleux, merci. I hope you guys have a big appetite. Merci beaucoup. Bon appétit. Окей, коротше, розказуємо. Отже, тут нам подали макарони з грибочками, з якимось соусом цікавим. Тут нам подали ягня з трьома різними соусами, які можна собі нарізати і зробити отакі от так оздалені пьошки. Але фішка цього ягнятини, що воно має дуже бути смачне, таке дуже соковите, тому що воно готувалося цілу ніч. Ну і ще на нас двох подали половину свинської голови. Це яблучний соус, це їхній гірчиця. Яблучним соусом, гірчицею і з реберцем. І він каже, що ви можете використати свою уяву, imagination, і можете собі їсти, як тако робити, можете собі комбінувати, можете просто їсти м'ясо. Тобто, it's like as you wish. Будемо відрізняти саму смачну частину голови, ні? Це вухо. Це відео не для м'ясоїдів, не для вегетаріанців, тобто для м'ясоїдів. Це ще не молоко, так?
Et pour terminer ici, la crème brûlée, donc des œufs qu'on a passés à l'assis ce matin, on les a rentrés dans la crème brûlée pour les torcher. Au centre, j'ai un cœur à l'arbitrier, donc je vous invite à aller piger jusqu'au fond pour aller goûter tout le jeu. Bon appétit. Merci. Merci. Шоколадний десерт з полуницею і з карамелью. Так, це рисовий пудинг, також з яблучною і кленовим джемом, одного шоколадка. Це на закуску, на десерт, як я сказав, з усіх цих десертів на десерт. Це крем-брюле, спеціально запечене в шоколадках. Ну, зараз подивимося і посмакуємо. Отже, ми розрізаємо наш шведський стіл десертів. Даром це місце називається Колиба Веприка, бо ми дуже наїлися. Юля, обережно, там дивись або каміння. Ми дуже наїлися і вирішили пройтися. Йдемо дивитися зараз на тих самих свиней, яких ми тільки що куштували, пробували, їли. І зараз покажемо, як вони виглядають, в яких умовах утримуються. Ну і взагалі, як воно тут є на фермі свинській в Канаді. Бачите, на фермі квадроцикли, ніхто не ходить пішки, немає якихось тракторів великих. Квадроцикл, всіх молоді дівки працюють. От обслуговуючий персонал роз'їжджається. Всі так улибаються, хоч і працюють у на свинарнику, але всі улибають. А кажуть, в Канаді нема болота. Я вам скажу, що це не болота нема. Погано шукають. Ну що, йдемо ближче трошки. Тут оголошення. Написано, увага. Свині отримують задоволення і щастя, перебуваючи на волі. Ну і виходить, що це такий малюнок, що свиніці дуже люблять лазити по лісу і пити кленовий сік прямо з дерева. Так, але щось їх тут не видно, ну але видно, що тут їхня територія. От, свині тут і малесенькі, пацята там є. Матерніти. Це от свиноматки великі такі. Мають 50. Сосків. Матерніти — це рудом. Чи скільки там? А отут пише по-французьки матерніти. Тут мені перекладач каже, що це означає рудом. Як у вас парахівський? Чон-ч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 он. А в неї молоко тече з сосків. Чон-чон-чон. Дивися, ще йди. Маленькі йдуть. На сон-сон йдуть. Чон-чон-чон-чон-чон-чон. J'ai une histoire triste à vous dire, une histoire qui m'est arrivée.
L'autre matin, en faisant la barbe, j'ai glissé dans un tas de marmelade. C'est bien collant, c'est bien collant, tellement collant que c'en est effrayant. Je viens de casser avec Germaine, je l'aimais, elle me rendait fou. L'autre soir, je lui dis je t'aime. Je t'aime. Elle me dit mais tu es plein de marmelade. C'est bien collant, c'est bien collant. Tellement collant que c'en est effrayant. Une vieille dame est morte de faiblesse et ses désirs furent exaucés. On l'enterra au cimetière, cimetière, dans un trou plein de marmelade. C'est bien collant, c'est bien collant, tellement collant que c'en est effrayant. J'ai rencontré monsieur le ministre en pleine campagne électorale. Que ferez-vous pour la culture? Culture. Il m'a promis une enveloppe de marmelade. C'est bien collant, c'est bien collant, tellement collant que c'en est effrayant. Je me rappelle que pendant la guerre, on jouait des tours aux Anglais. Так, ми трошки тут перейшлися і побачили ніби як стадо свиней, але вони коли вони нас вже побачили, то почали тікати. Перелякані. А це якісь всі чорні і коричневі. Ось. Це інша порода, я думаю. Ну так. Це вже такі великі, красиві. Дуже велика територія, ми вже збиралися йти, але побачили, що відкриті ворота трошки далі і вирішили перейтися. І буквально проходячи 5 хвилин, побачили тут цих здоров'язних свиней. Вони вже нас не бояться, вже йдуть сюди до нас. Бачиш, порода якихось чорних свиней. Ох, яка. Тільки дивися, Юля би тебе не вкусила, може. А вона цей... любить, я думаю, коли її так. От якісь чорні, жовті, ти бачиш, ті не хотіли, коричневі, полосаті. Але вони тверді. Чон-чон-чон-чон-чон. Вони твердезні. Так. Вони пружні. Тому що вони, Юля, ходять тут. Мають підтягнуті м'язи, тонус, вони не мають сала, вони мають хіба більше м'яса ті свині. Але люблять чухати, щоб їх так, чухали. Ось. Ой, вухо, яке м'яче. Юля любить чухати корів, свиней. Так, да, люблю. А ну тебе давай, ти хочеш. Десь які подобаються. О, зараз Юля збере біля себе всіх свиней. Дивися, вони хочуть, щоб їх чухали. Дивися. Тарас. Au lieu de leur passer la salade de roquette, on leur donnait un bol de marmelade. C'est bien collant, c'est bien collant, tellement collant que c'en est effrayant. Ici se termine notre histoire. Vous savez que c'était pour rire. Mais si ça vous choque, c'est pas grave. Mangez donc tous un char de marmelade, c'est bien collant, c'est bien collant, tellement collant que c'en est effrayant. La marmelade, c'est bien collant, tellement collant que c'en est effrayant. La je viens de casser avec Germaine, je l'aimais, elle me rendait fou. L'autre soir, je lui dis je t'aime. Je t'aime. Elle me dit mais tu es plein de marmelade. C'est bien collant, c'est bien collant, tellement collant que c'en est effrayant. Une vieille dame est morte de faiblesse et ses désirs furent exaucés. On l'enterra au cimetière, cimetière, dans un trou plein de ходи сюди. От вони люблять рити там, де ми стоїмо. Ходи сюди, зараз вони за тобою всі прибіжать. Юля, ти бачиш, що ти свинів навкруг себе збираєш? Ти би могла пасти свині, так? Я могла, але я, мені це дуже подобається. Що там бігає у лісі? То такі от паціто великі. Отака ледве йде. Слизько. Але свиня любить болото.
любить ліберти, свободу. Да, свободу, точно. Ну, ні, любить в хліві закритою бути. Свиня любить болото. О, пішла поїсти трошечки. Бачу, ну, знаєш, як у них там відкривається. Така спеціальна кормушка. Знаю, що треба відкрити. Так. Поїла, поїла, пішла.